Декілька днів теоретичної підготовки, заняття на спеціалізованих снарядах та тренажерах, до 40 хвилин упаковки парашута і військові готові до стрибків. Так званий крайній інструктаж, останні приготування, і військові вирушили до Гвинтокрила, аби підкорити небо. Спецпризначенець Віталій вже 9 місяців проходить військову службу. З парашутом стрибав тричі. Після другого-третього прыжка зрозумів, що вперше було взагалі не важко. Перший прыжок – це взагалі там, ну, нерозуміння того, що з тобою буде відбуватися. Тобто навіть цікавість, навіть хотіння цього зробити. А вже другий-третій, там вже я зрозумів, що мене чекає. Тобто був мандраж. Перед кожним прыжком є страх, скільки би їх не було, там, чи це перший, другий, третій, чи це вже 20-й. Страх є, але наше завдання – його перебороти. Не перше стрибає з парашутом і військовець з позивним «Кислий». Каже, кожний стрибок схожий, але щоразу, як уперше. Завдання, так, воно пов'язане з великим ризиком для життя та здоров'я. І погодні умови, і умови площадки для приземлення, ну, завжди вони різні. Найважливіше – повинна бути впевнена в своїх діях. Вона досягається чітким виконанням всіх елементів, все залежить від рівня підготовки. Та небо тут підкорюють не лише військовослужбовці. Цю дівчину звати Юлія. Вона старший солдат, працює бухгалтером. Сьогодні я здійснювала третій стрибок з парашутом в своєму житті. Підписала контракт, в контракті прописані умови, я знала, на що я йшла. Ми повинні це виконувати, ми повинні стрибати. Повністю інструктаж, як в яких ситуаціях діяти. Коли ми повинні що робити, коли ми приземляємося на електропровода, коли ми приземляємося на воду, коли ми приземляємося на другий купол парашута, коли ми впадаємо в стропи, другому влітаємо. Кожен боєць свій парашут упаковує особисто, а перед тим, як здійснити стрибок, відпрацьовують його на землі. І тільки тоді підіймається в небо. Кожен військовослужбовець особисто вкладає купол, в який він здійснює стрибок, щоб бути впевненим в тому, що з системою все добре. Проходять вони перед цим 10-денні курси по теоретичним, по діям в повітрі, по укладанню куполів і також фізичної підготовки тіла для здійснення стрибка. Такі практичні відпрацювання стрибків максимально наближені до бойових умов. Для того, щоб усвідомити, узнати і, само собою, ці заняття, які в даний час проводяться, вони приближені до бойових. Іменно ці елементи, які в даний час викладаються на зборах, ці елементи беруться з життя в зони АТО. Для того, щоб кожен розвідник, тим паче офіцер, міг правильно діяти під час виконання поставлених завдань. Стрибають спеці з 800 метрів. Це на 200 вище, аніж для професіоналів. Навчання випускників військово-навчальних закладів триватимуть 2 тижні. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.